Лебідь Леонардо да Вінчі. Схиливши гнучку шию до дзеркала води, лебідь довго вдивлявся у своє відображення. Він зрозумів причину втоми й холоду, який пронизував усе тіло. Тепер він точно знав, що прийшов час прощання з життям. Його пір'їни були такі самі прекрасні й білосніжні, як у далекі роки юності. Йому вдалося пронести в незаплямованій чистоті своє вбрання через усі життєві незгоди й випробовування, через спеку і морози. І тепер він був готовий спокійно і гідно закінчити свої дні. Зігнувши красиву шию, він повільно і велично підплив до плакучої верби. В її тіні він любив відпочивати в літню спеку. Спустився вечір, і спокійні води озера від заходу сонця стали багряними. У глибокій вечірній тишині почувся лебединий спів. Ніколи раніше лебідь не співав з такою проникливою сердечністю і тугою. Він натхненно співав про свою любов до природи, неба, води, землі. «Лебідь співає!» – промовили пошепки, зачаровані піснею риби, птахи та інші мешканці полів, лісів і луків. Це пісня помираючого лебедя. Ніжна, сумна пісня луною рознеслася навколо і завмерла з останніми променями сонця. За російським перекладом Олександра Махова –